А зараз ми з вами поговоримо про те, що буде у першому випуску поцшоу проекту Холостячка другий сезон зі Златою Огнівіч як вийти заміж на телеканалі СТБ. Хоча я швидше назвала б цей проект Як одружитися адже в нас не холостяка холостячка. А ви зараз на моєму Ютуб каналі Телеклуб Оксани Гетьман. Підписуйтесь. У першому випуску вже не буде Арифнії та її не буде у всьому сезоні, буде жильветро серед експертів, а також буде ведучий Григорій Решетник. І серед експертів сидітиме відома Анна Калина, керівниця проєкту Холостяк і Холостячка. Хоча раніше цими проектами керувала ну вірніше холостяком керувала Ксенія Бугрімова, яка потім перейшла в Київ день та вночі. Ну і, звичайно, на пост шоу прийде сама Злата Огнівіч, поділиться враженнями від першого випуску, а також Ксенія Мішина, яка підтвердить або спростує гіпотезу про те, що вона розсталася з Елертом. Хоча хочу зауважити, що прийшла вона на проект без елерта, принаймні в усіх анонсах я його там не бачила. А ви мені напишіть у коментарях, ви вже визначились, яка холостячка вам більше подобається Ксенія Мішина чи Злата Огнівіч?